сьогодні співом голосних перемиських дзвонів, чудовим співом і красою божественної літургії. Ми хочемо сповістити з цього місця на цілий світ, що в перемиші сьогодні велике свято. Перше в історії, коли до Перемишля приїхали майже всі єпископи нашої церкви. Сьогодні на наших очах творилася нова історія Перемишської церкви. Церкви, яка своїм корінням сягає часів Кира і Методія. Данська, з Ольштина, автобуси, паломники, щоб тут, власно, врочисто відсвяткувати ту службу Божу і внести наші молитви за краще нашого народу і нашої країни. Тішимося, що ми можемо святкувати ту єдність. Маємо надію, що чергових 300 років вже діждемося до повної єдності нашої церкви християнської. Це єпархія пережила час знищення, переслідування, мучеництва, щоби через смерть єпископів і сповідників, мучеників цієї єпархії життя Христа стало явним сучасній людині. Ти, Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй. Основна ціль – це була наша молитва. Подяка Богові за цей дар єдності і прохання, щоб благословив нам на далі роки нашого життя.